Тимчасово окупованому Криму цієї ночі було гучно. Щонайменше 5 потужних вибухів пролунали в Алуште. Партизанський рух АТЕШ повідомляє, що на південному березі півострова було уражено вузол зв'язку росіян. Місцеві телеграм-канали повідомляють також про 3 спалахи в районі аеродрому Бельбек у Севастополі. Крім того, в районі Сімферополя теж чули не менш 6 вибухів. Також неспокійно, як то кажуть, було і у Саках, у Ялті, в Джанкої та в Євпаторії. Російська окупаційна влада пізніше, між іншим, цю ракетну атаку визнала. Денис Попович із нами, це військовий експерт. Пане Денис, вітаємо. Наші вітання. Доброго дня. Пане Денисе, чи можемо вже припускати, робити висновки або маємо доведені дані, що поцілили, що пошкодили, ну і, до прикладу, що цілилися під час цієї нічної атаки невідомі дрони? Чи не дрони? Чи не дрони? Ну, там, очевидно, не просто дрони були, якщо ми кажемо про Крим. Ну, от. Але там, за даними російських джерел, знову ж таки, були уражені засоби ППО. С-300, С-400, релокаційні станції, засоби зв'язку і таке інше. Тобто суттєві втрати. В якому стані нині знаходиться протиповітряна оборона тимчасово окупованого Криму? У зв'язку з нашою низкою уражень, низкою хвороб їхньої системи ППО і так далі. Що втрачено? Чи можемо говорити у відсотках? Чи можемо говорити в розумінні, а де найбільш незахищена вже частина залишається? Ви знаєте, ну, для того, щоб казати у відсотках, там треба було знати, скільки було 100%. Яке значення дорівнювало 100%. Ми цієї інформації ми не володіємо. Але якщо підрахувати, то, ну, так, пара дивізіонів точно у них було знищено. От за, я може навіть применшую наше досягнення. Я от не хочу зараз тикати пальцем в небо, як кажу. Але втрати дуже значні. Тобто, якщо сьогодні лише за російськими джерелами 3 установки ППО С-400, то це фактично повноцінна батарея за класифікацію. Ну, уявіть собі, батарея – це суттєво. От. А 3 батареї, щонайменше, вони, 3-4 батареї, вони щонайменше утворюють дивізіон. Відповідно, зараз, ну, можна сказати, що вже проріхи над протилокаційними і протиповітряними полі окупованого Криму, якщо вдається таким чином знищувати систему ППО, буквально кожна така атака закінчується знищенням системи ППО. Або кількох пускових установок, або однієї, чи двох. Але, ну, можна сказати, що зараз дуже таке проникне такий повітряний простір над Кримом. Тобто зараз величезні проблеми у ворога в цій країні. А якщо у ворога в тимчасово окупованому Криму проблеми з С-300, С-400 комплексами, то що у них залишається для їхнього типу захисту повітря? Ну, у них основний є С-400, С-300, тобто вони розраховані на ці системи. А тобто нічого і не залишається? Ну, я не можу сказати, що там просто нічого не залишається. Є інші ЗРК, є панцир, зокрема, він теж може відпрацьовувати по повітряних цілях. Там, зокрема, саме ППЛА може відпрацьовувати панцир теоретично. Є БУКи. ЗРК БУК, в них модернізовані системи порівняно з нашими. Вони далі пішли в модернізації і в створенні нових варіантів, нових редакцій в лапках з зенітно-ракетного комплексу БУК. В них там може бути зенітно-ракетний комплекс С-350. Це один, скажімо так, з більш-менш нових. То я не можу сказати, що у знищенні С-300 і С-400 там от геть нічого не залишилося. Залишилося там. То такого сказати не можна. Зрозумів. Поговоримо про ситуацію на фронтах, на землі. Давайте про Харківщину. Сирський каже, що зав'язли в боях вуличних і точкових. Росіяни зазнають великих втрат. Як вам вважається ця ситуація? До якого моменту росіяни будуть продовжувати оцей псевдонаступ, можна так казати, чи наступ, який не отримав того розгортання, на який вони цілились? І що відбуватиметься навколо Вовчанська, бо ж там не Вовчанськом єдиним, від 2 до 10 кілометрів точки просування? Знаєте, я тут порівнюю ситуацію з Вовчанським, не знаю, скільки це буде коректне порівняння, але воно дуже так напрошується. Гравець в якусь азартну гру, він вирішив пограти. І десь він там вирішив зупинитися на якій стадії, але його плани не справдилися. І для того, щоб до цієї стадії дійти, він вкидає все нові кошти, нові засоби, нові можливості. Так зараз Російська Федерація. Вони не досягли тих планів, які вони для себе
намітили, починаючи цей наступ. І зараз вони туди вбивають резерви для того, щоб продовжити. Тобто вони от зайшли в цю воронку, як кажуть. Зупинитися не можна. А мета не є досяжна. А мета – це передусім хоча б захоплення Вовчанська. Закріплення там, перекидання туди резервів на Вовчанськ, для того, щоб далі мати перспективу щодо просування в бік Куп'янська. Але стосовно Вовчанська, у них, очевидно, стояло завдання захопити це місто, ну, перші 2-3 дні початку цих наступальних дій на Харківщині. Зараз вже пішов третій тиждень, і ми не бачимо, з них, не бачимо варіантів стосовно того, щоб вони виконали це завдання. Ну, і якщо вони не можуть у цій точці тиску, умовно кажучи, просунутись, то для них деякі ваші колеги просто вважають, що єдино можливий для росіян варіант, якщо вони не можуть протиснутись тут, це створити ще одну точку тиску. Ну, до прикладу, от у них 128 окрема бригада мотострілецька в Грайвороні зараз знаходиться. Наприклад, спробувати ще там створити точку тиску, щоб ще більше сил оборони як це відволікти, так, від тих напрямків, які вони вважали основними. Це там Донецький напрямок. Але виникає, ну, можна ще Сумщину згадати, там так само могли, вони могли перейти кордон, і там є загроза, вона зберігається. Можна згадати Сумщину, там в Сумській області вони могли б відкрити там новий фронт і нову таку точку впливу, так? Так. Але виникає ж питання стосовно російських резервів. Тобто ми всі звикли думати, що вони безмірні, але це не так. Так само там є якась межа, і неможливо там вести бойові дії з однаковими, скажімо так, з однаковими зусиллями і з однаковим ефектом на цими напрямках. Треба десь концентруватися. Тобто, якщо вони спочатку ставили перед собою завдання захопити час Ярту, просунутися в бік Костянтинівки, Дружківки, Краматорська, Слов'янська, то, очевидно, за логікою там варто було б сконцентрувати основні сили. А вони зараз займаються розпиленням цих сил. Тобто, ну, Харківщина туди зараз вони кидають резерви. Знову ж таки, часів Яр там вони намагаються просуватися. Знову ж таки, там в напрямку Покровська. Знову ж таки, в напрямку Курахово-Глидар. Так чи інакше, вони намагаються атакувати на півдні, там деінде, чи Роботина, чи колишній Времівський виступ, так званий. Що ще можна тут додати? Лимано-Купінський напрямок, там теж у них є, він є актуальним, так чи інакше. Тобто кілька напрямків неможливо охопити, як кажуть. Десь їм доведеться зупинитися на одному чи двох. Так само вони не безмірні, не безлімітні резерви Російської Федерації. Це вже, в принципі, там починає відчуватися на деяких ділянках фронту. Пане Денисе, а як ви ставитесь до тези деяких експертів, що, в принципі, зараз оце влаштоване, да, отак, це з наступальними діями на Харківщині від російських окупантів, вона цілком і повністю копіює дії РДК. Деякі з експертів навіть порівнювали карти, накладали одна на одну і казали, що дуже подібне і географія, і просування, і способи, і формулювання навіть ті, які чули з пропагандистських ЗМІ. Як ви до цієї тези ставитесь? Подібне, не подібне? Хто кого копіює? Ну, знаєте, якби зараз було б 10 травня все ще, да, коли вони почали наступальні дії, я погодився з тим, що вони, в принципі, я теж таки казав, що вони там певною мірою копіюють дії РДК. До певної міри. Але зараз 24 травня, і вони атакують великими силами, які, очевидно, РДК би мріяв би мати. Так? І ті ресурси абсолютно непорівнянні з ресурсами РДК. Абсолютно непорівнянні, скажімо так, задачі, які ставить перед собою російська армія на Харківщині, і ті завдання, які ставили перед собою РДК, атакуючи там Білгородську, Брянську область і так далі. У росіян там абсолютно конкретне завдання просунутися, захопити Вовчанськ, накопичити резерви, там далі просуватися бік Куп'янська, створити загрозу нашому Куп'янському угруповуванню, посунути ближче до Харкова, взяти Харків під контроль вогневої артилерії ствольно-терективної для того, щоб там далі його знищувати, це місто. Тут вже сильно не схоже на дії РДК, які були цілком рейдовими. Це не рейдові вже дії, це вже, в принципі, намагання окупувати частину території. Пане Денисе, про ворога хочу окремо поговорити на його території, про мобілізацію в Росії. Тут просто Financial Times пише про нову хвилю мобілізації у Росії, що вона неминуча до кінця 2024 року. Але про яку хвилю мобілізації може йти мова, якщо вони щомісяця по 30-40 тисяч для компенсації тих втрат на фронті, ну, набирають нового м'яса?
Зарплати так їм ось ці підняли, тому що ну за низьку зарплатню ніхто не хоче м'ясом йти. От, а за більшу вже м'ясом хочуть йти. Тобто компенсацію вони і так проводять. Можливо, щось таке мега-архі там плюс 300 тисяч? Чи ні, це ну, радше такі побоювання західних ЗМІ? Знаєте, через проблему зі зв'язком я частково ваше питання почув. Ви питаєте про мобілізацію в Російській Федерації? Так, нова хвиля. Financial Times лякає, що буде нова хвиля. Але 30-40 тисяч вони і так щомісяця набирають. Ну, тобто мобілізація там не припиняється і так. Я зрозумів питання. Ну, тут треба розділяти. Тобто Financial Times каже про мобілізацію задля різкого збільшення чисельності Збройних сил Російської Федерації. Ці 30-40 тисяч на місяць вони здатні відновити втрати, які зараз Російська Федерація несе безпосередньо на полях битви російсько-української війни. Давайте ми з вами порахуємо. Тобто, якщо в середньому зараз вже понад 1000 росіян гинуть щодоби, за даними Генерального штабу, так, то якщо там перемножити це на 30, так так. Кажіть, кажіть. Так, щось зі зв'язком. То якщо це перемножити на 30, то якраз і виходить 40-45 тисяч. Тобто десь так на так вони відбувається. Скільки вони втрачають, стільки вони вербують під час цієї вербувальної кампанії. Тобто це прихована мобілізація. Вона справді ніколи не закінчувалася, починаючи від 22-го року. Не було офіційного указу президента Путіна по цьому питанню. Але для того, щоб різко збільшити чисельність Збройних сил Російської Федерації, для того, щоб вести якісь суттєві наступальні дії, там не лише просто поновлювати ці втрати, а різко збільшити. Так, очевидно, потрібно буде офіційне оголошення військової мобілізації з певними завданнями щодо набору військовослужбовців. 300 тисяч, 400 тисяч тощо. Але зараз вони цього не хочуть робити, оскільки там вони вважають, що це може створити надмірне напруження в російському суспільстві. Але це знову ж таки про резерви. Повертаємося до попередньої теми. Ми зараз бачимо, що вони не є безмірними і не є нескінченними. Тобто вони зараз є проблеми. Вони зараз думають, яким чином їм наповнювати армію. Тобто оці от заходи стосовно плюшок, давайте дамо більше грошей, там будемо платити 400 тисяч підйомних, 500 тисяч підйомних, до мільйона, воно вже не так допомагає. Не так багато охочуть. Тобто зараз їм потрібні якісь офіційні рухи. Німеччина підписала черговий пакет допомоги військової Україні. Розуміємо, що там і по списку 10 леопардів і так далі. Але велике питання, пане Денисе, підкажіть, будь ласка, панове колеги, чи почув нас пан Денис, бо бачили відверто, що пан Денис нас чує. Дякую. Пане Денисе, отже, Німеччина, новий пакет допомоги, 10 леопардів і далі по списку. Але питання у тому, а якими є дані ревізії, умовної, кажучи, всіх тих інших пакетів, які нам обіцяли? Що вже є, а що в процесі? Бо пообіцяти і написати на папері – це зовсім не означає, що воно є на фронтах. Судячи з усього, чи маємо ми зв'язок з паном Денисом? Я почув питання. Ага. Я почув питання стосовно ревізії того, що було отримано. Обіцянок, так. Ну, в принципі, якщо ми кажемо про постачання з боку Німеччини, там у них доволі на відповідному сайті, інтернет-сайті, значить, Бундесвера, там в них є звіти про те, що вони постачають, що додається, що вже було поставлено. Там можна порівняти, що саме вони давали. Але це відкриті звіти, тобто ми зараз не можемо перевірити, що чи відповідають вони дійсності, тобто ця інформація зараз вона для нас не досяжна. Ми очікуємо від Німеччини зараз отримання Петріот. Вони обіцяли нам відправити додаткову систему Петріот. Були офіційні, скажімо так, обіцянки щодо цього. І очікуємо там найближчі тижні для них цієї посилки, як кажу. Дякуємо, пане Денисе, за ці роз'яснення. Денис Попович, військовий експерт. Він був на прямому відеозв'язку з